Доброго дня, дорогі телеглядачі. Програма «Духовне джерело» і я її ведучий, священник Тарасій Шелельо. Сьогодні ми поговоримо з вами про православні табори Древньої Мукачівської єпархії. І сьогодні в наших гостях священник, духовний наставник, голова Іршавського братства, голова єпархіального відділу у справах молоді, архімандрит Агапіт Шпиняк. Вітаю вас, отче. Радий вітати вас, отче. Ви, як ніколи, знаєте більше про табори Мукачівської єпархії. Скажіть, будь ласка, отець Агапіт, скільки наразі таборів діє на нашій Мукачівській древній єпархії? Знаємо, що табори на Древній Мукачівській єпархії з благословення нашого дорогого владики митрополита Феодора діють 4 табори. Це Камо-Грядеши, єпархіальний табір Крапелька Любові і табори Стежини Добра і Промінь Надії для спеціальних дітей, хворих, діточок, які хворіють хворобою, діти Сонця або хвороба Дауна. Дуже цікаво, отець Агапіт. Скажіть, будь ласка, а скільки років вже діють ці табори? Камо-Грядеши табір єпархіальний діє 11 років. Ось це залучення, які єпархіальні священники на базі єпархії. Ось Стежина Добра, це який відбувається табір нас на Єршаві, на Єршавщині. Ось 6 років Крапелька Любові. 6 років і Промінь Надії, цей рік ювілейний, 5-й рік поспіль, табір для діток, які хворі. Хороше питання. Також хотів би задати питання по поводу місця проведення. Все ж таки, воно незмінне чи проводиться завжди в одному місці? Ну, на даний момент в нашій єпархії ми знаємо, що місця міняються, тому що як і в Стежині Добра, так і в Камо-Грядеши одного приміщення, щоб провести кількість дітей, бажаючих осіб, щоб зробити зустріч з ними, не може вмістити та чи інша, чи турбаза, чи тому подібне. Звісно, задумовується, як і наш владика, так і священнослужителі єпархії, щоб здати певний один комплекс, щоб було для того, щоб зібратися літом з дітками. Ось. Але на даний момент в єпархії, як і Камо-Грядеши, так і інші табори, вони діють по інших місцях, де коли можна вмістити таку кількість дітей, яка є на даний момент на проведення табору. Я знаю, отець Гапі, що ви зараз прийшли якраз з табору. Розкажіть, будь ласка, ваші емоції, почуття, як ви відпочили, можливо, навпаки. Приклали зусиль, щоб цей табір відбувся? Так, влучно зауважили, отче, що прийшовши з табору буквально декілька днів назад, закінчився в нас табір в місті Іршаві, Іршавського благочиння, табір Стежиною Добра. Це дітки, як із інтернатів нашої Древньої Мукачівської єпархії, так і учасники бойових дій АТО, малозабезпечені і сироти. Цього року кількість табору «Стежині Добра» була набрана 75 чоловік. Цих дітей, які відпочили духом, душею і тілом. Ну і, звісно, як керівник табору, як і учасник табору, можу сказати, що табір пройшов успішно, тому що найголовнішим гостем нашої таборної зміни зустрічі з молоддю це був наш митрополит, який, приїхавши до діток, щоб разом з ними поспілкуватися, поділитися враженнями. Було задано дуже велика кількість запитань, на які наш владика дав чітку відповідь і вділивши кожному свій час. Звісно, в таборі «Стежина Добра», так як в іншому таборі, ціль таборів, ось це є духовно-просвітницькі табори, в яких увага, зосередження дитини, чи юнака, чи дівчинки, перш за все, на духовному рівні, підростання духовності, виховання християнської етиці і тому подібне. Тому що в кожних із таборів, які діють в нашій Мукачівській єпархії, готуємося разом з дітками до таїнства сповіді, причастя, стаємо учасниками тіла і крові Христової, що є найголовнішим для кожного християнина. Знаючи, так як ви кажучи, за Стежину Добра, що дітки там сироти, малозабезпечені. Бувають такі випадки, що навіть вони тільки завдяки табору побувають їм особисто чи на сповіді, чи на причастці, чи побачать владику, кажуть, ми не тільки бачили по телевізорі, а дійсно наживо прийшов до нас владика, і вони дуже чекають.
як і учасники табору кожного року, змінюються, тому що одні дітки підростають, ось одні... Владика старається заходити так... Звісно, відвідує усі табори нашої єпархії, тому що він її благословляє. Ну і, звісно, він і керівник наших зустрічей молодіжних і тих літніх таборів, які відбуваються в єпархії. Ви як голова Іршавського братства також, я думаю, долучаєте і братство, тому що важливу місіонерську роль веде і Іршавське братство на базі нашої єпархії. Так, братство обов'язково долучається, братчики, тому що ще під час навчання, ще вони сюди-туди, а вже зараз літній період, це є відпочинок, здача сесії, екзамені, поступання, але також молодь вділяє час, розділяються на певні ланки, одні вихователями, другі волонтерами, інші якимись аніматорами, влаштовуємося, щоб подарувати дітям радість, і найголовніше, щоб прибігнути і показати, як чим жива церква, що живе православ'я, не просто молитвою, не просто стоянням у храмі, а й найголовніше – це ті всі заходи, які відбуваються в таборах нашої єпархії, чи це Камгородеші, чи Стежини Добра, промінь надії показується життя церкви. Життя церкви з погляду на дитину, так і вчить спасити, що постійно до мене дітей, бо таких є Царство Небесне. І дійсно стараємося разом з священнослужителями, з молоддю стати, перш за все, тими світильниками, як вчить церква, щоб не ставити під спудом, а ставити на свічнику, щоб бачили цей світ всі і приходили до нього, бо той світ – це є Христос. Ми вже дізналися від вас, що існує в нашій древній Мукачівській єпархії 4 табора. Але хотів би дізнатися, яка вікова категорія дітей, які приймають участь в цих таборах? Різна вікова категорія. Хворий табір – це для діточок, які «Промінь надії» називається табір. Це дітки різної вікової категорії, тому що там дітки з батьками відвідують табір, тому що це і не тільки діти відпочивають, діти знайомляться, діти причащаються, але і батьки з ними проходять курс лекцій катехізичного читання, щоб і також і вони могли зрозуміти, що Господь дарував таке життя, і ми мусимо його нести терпеливо, перш за все, не зраджуючи вірі Христові. Інші табори, чи це Камгородеші, є, звісно, певна вікова категорія від 6 і там до 15 років, тому що, звісно, знаємо, що чи команду зібрати в таборі, розділити на зони, тому подібне, не все можуть одна вікова категорія виконати, але інші. І так мудро старші дітки допомагають меншим, я думаю, що... Так, старші допомагають менше, менші допомагають старшим. І так вже, як і вихователі, так і керівники, і священнослужителі, всі разом стають однією ціль табору, однією дружньою спільною православною родиною. Звичайно, табор йде не один день, а на протяженні пару днів. І я думаю, що, звичайно, допомога старших за меншими потрібна. Навіть там заплести коси, там ще щось дівчаткам. Звісно, так як табір Стежини Добра, він йде 6 днів, це дуже мало. Камгородеші 2 тижні, це вже, можна сказати так, більше. І це вже дітки себе повністю, можна сказати, показують, розкривають. І найголовніше, ми знаємо, що діти – це є наше лице, це майбутнє наше, держава і церкви. Наскільки мені відомо, отець Агапіт, дітки після того, як відвідують наш православний табір, вони не хочуть повертатися додому, хочуть залишатися, і вже сажачи їх в автобус, вони не хочуть від'їжджати свої домівки. А коли вже приїжджають, то наставляють батьків, як правильно молитися, як правильно взагалі проводити своє життя. Можливо, є якась і в нас практика або якісь думки з цього приводу? Є, тому що дітки приходять різні. Ось по списку ми знаємо, наприклад, діточок, чи це з інтернатів, чи це таких малозабезпечених сімей, чи звичайних сімей наших православних родин. Але дитинка проявляється декілька днів, вона проявляється, приходить чужа, тому що нові діти відкриваються, показує своє, можна сказати, істинне лице християнина і навчається. Тому що в кожному таборі у нас проходить зустріч, як і священнослужителями, духовні бесіди, ось урок закону Божого. І, звісно, так, як ви зазначили, що дітки, навіть пам'ятаю, у нас один рік, коли був такий дуже, кожен рік він є зустріч
спочатку придивляються один одного, знайомляться, прощатися, звісно, важко, тому що і сльози, море емоцій і тому подібне. Але один із таборів дуже запам'ятався, це минулого року, коли брали нас в таборі учасники дітки з Ужгорода нової сім'ї Валентини Семенівни. Ось вони не хотіли їхати додому, робили навіть страйк перед автобусом, не пускали автобуса. Наш мукачевський паломник, троїцький паломник отця Ярослава не пускали, просили, що батюшка, давайте останемося. Тобто дітям ще хоч пару днів, ще щоб пару відпочити, днів так, продовжити, так. Відпочити. Ми не будемо вже відпочивати, ми не будемо грати ігри, ми просто хочемо разом всі побути, збагатитися і тому подібне. Така ціль табору, і я думаю, це як для керівників табору, таборів, це дуже похвально, тому що діти линуть і діти чекають, поки пройде цей навчальний рік, поки пройде рік, і знову, щоб зустрітися не для розваг, а найголовніше знову і знову, з новими якимись ідеями, з новими враженнями, ну і, звісно, вже підростаючи рік з роком, показати свою свій талант, відкрити себе і найголовніше показати те, що це є церква, а діти – це є ми. Дорогі телеглядачі, нагадую вам, що це передача «Духовне джерело». І у нас у студії голова Іршавського молодіжного братства, також єпархіального відділу по роботі з молоддю. І тема нашої сьогоднішньої передачі – це православні табори в Мукачівській єпархії. Дорогий отець Агапіт, вам питання такого характеру. А графік, який в таборах, тобто дітки зранку встають, чистять зуби, проводять молитви чи зарядка, звісно, як кожному проходить? Таборі є свій графік, вони майже всі однакові, тому що це як і підйом, ранні процедури, ось ванна кімната і тому подібне, потім, звісно, зарядка, молитва обов'язково, ну і сніданок. Чотириразове харчування, 5 – це вже там з полудником, якщо брати. Ось, ну і, звісно, зустрічі з священнослужителями, якісь певні ігри, конкурси, квести, різноманітні завдання. Ну і, звісно, відпочинок. Не кажемо, що це тиха година, тому що самі розуміємо, як діти, як літо сприймають. Але, звісно, корисний час. Ось заради того, щоб чи підготовити ту чи іншу номінацію табору, чи це містер табору, чи там містер квітів, ну і тому подібне. Ось. І дітки, як і починається день з молитви, також і ввечері закінчується із молитви, тому що так, як і всі ми знаємо, що християнин розпочинає свій день, беручи Бога благословення, і закінчує, перш за все, дякуючи Богу за прожитий день. Так само і діток в таборах ми навчаємо, показуємо, перш за все, приклад, що це має бути молитва, а молитва самі знаємо і розуміємо, що написання, що це і бесіда, і розмова з Богом. Дякую за відповідь, отець Агапіт. Звичайно, табори Мукачівської єпархії, вони базують весь рівень знань дитини, і кожна дитинка зможе розвинути себе духовно. Духовному плані розвиток дуже важливий для кожної дитини, і православні табори Мукачівської єпархії сприяють цьому. Отець Агапіт, хотів би також задати вам питання. Звичайно, ви сказали, що існують різні квести, але, можливо, якісь ігри або якісь олімпійські ігри, ще щось, басейни, або чим дітки також займаються в лагері? Звісно, проходять які квести, проходять олімпійські ігри, проходять змагання по футболу, турнір форбору, футболу, баскетболу. Ось, звісно, релігійні змагання, там юні апологети, там чи знавці Біблії, тому що табір православний і не суто знаємо, що дітям постійно в одному тому самому не будуть діти чи на лекції сидіти, чи, наприклад, на вільному слуханні. Ось, але так і складається графік керівниками таборів. Ось, урок закону Божого обов'язково. Урок закону Божого обов'язково. Юні там апологети, знавці Біблії, також похід до басейна, футбольні, турнірні там змагання, квести, ну, різноманітні такі завдання, щоб, перш за все, дитина могла себе відкрити, показати, якщо не в таланті, наприклад, з книгою, в таланті з ручкою, якщо не з ручкою, це з піснею і тому подібне, тому що йде змагання і з піснями, і з віршами, тобто повторюється курс
уроку, який вони граніту, який вони гризли з початку навчального року до закінчення його. Ось і тому подібно все це трактується, звісно, як і священним писанням, так і, звісно, пам'ятаючи, що все мені дозволено, несе на користь. Ось, як і в басейні, похід до басейну, похід на річку, ось на якісь пікніки свого роду, щоб дітки самі згуртувалися, тому що вони згуртовуються, показуючи допомогу один одному, наприклад, пройти певну відстань там кілометражу на поляну, розкласти там вогнище, спекти картошку, ну і тому подібне. Це все дітей згуртовує, стає, показує, що вони стають ще вони ближчими, і через це, завдячуючи керівникам, а наші керівники єпархії таборів наших, вони є хороші, тому що вкладають в дітей всі свої зусилля, вкладають силу, і результат є, тому що кожного разу, кожного року можна підкреслити не кращих дітей, а найкращих дітей нашої Мукачівської древньої єпархії. Звичайно, не тільки діти потрапляють, які живуть духовно, але попадають діти, які перший раз потрапили до лагеру, вони побачили священника, які не ходили в храм, але все ж таки прийшли до лагерю, і їм також потрібно починати жити, починати вчити молитви. Звичайно, ми знаємо, що приходять листи від Бога їм, щоб вони вивчили молитви, заповіді і так далі. Духовний рівень цих дітей починає підростати. Я знаю, що також під час табору проводяться і поїздки по монастирям Закарпаття. Це один день, наскільки мені відомо, один день відводиться спеціально з цього табору, з 6 днів, чи на базі 14 днів, чи крапелька любові, чи інші, і проводять такі поїздки. Будь ласка, прокоментуйте, що ви можете сказати. Проходять обов'язково паломницькі поїздки, тому що дітки також є такі, що попадають і не знають монастирів нашої древньої єпархії, наших подвижників, які просіяли вірою, благочестям, кротостю, любов'ю. І для цього, як ви вже зазначили, отче, організовуються такі паломницькі поїздки, де по групах чи по загонах дітки відвідують святині. Ось, чи це Іова Ульського, чи Олексія Карпаторуського, чи просто наші монастирі, нашої єпархії. Ось, де також бувають учасниками, як і на літургії, учасниками тіла і крові Христової. Ані то просто відвідуючи певні там 3-4 монастирі, зустріч з настельниками монастиря, або ігуменом, або ігуменею. Ось, побаченням духовного життя того чи іншого монастиря, їхнього господарства і тому подібне, навіть неодноразово організовуються як і поїздки паломницькі, також і трішки потрудитися в монастирях. Ось це є дуже корисно для діток, не тільки в літню пору, а завжди, ми знаємо, для кожного із нас це є труд, це є найголовніше в житті людини. Ось, щоб трішки побути на послушанні, чи це почистити свічку, посвічник, чи це, наприклад, пополоти клумбочку, підлити якусь квіточку. Це вже дітей ще більше загортовує, показує те, що труд, це також він потрібен, труд духовний, тому що в монастирі чи в храмах ми працюємо над собою, над своїми якимись шкідливими звичками, тому подібне. Так само і дітки, вони коли відвідують, це є дуже корисне відвідування дітей, тому що вони бачать, як у них, наприклад, у храмі десь відвідали, десь побачили. І дітки, можливо, табору сказати, що перше вчаться послушанню, як послушанню, бути в послусі, жити в послусі. В послусі, як допомагати один одному, як, наприклад, бачать, як трудиться та чи інший обітель, чи сьостри монастиря, чи чоловічі монастирі, браття монастиря, от бачать, чи настройці, чи інше. Звісно, не заставляють дітей на стройку, але трішечки, щоб потрудитися, як я вже зазначив, що щось малесеньке, маленькими працями, своїми маленькими зусиллями, своїми долоньками потрудитися заради церкви і заради того послугу, який покладений в той період, в який прибули дітки. Звичайно, роль послуху в таборі – це головне. Чому? Тому що, звичайно, що в столовій отець Агапіт, допустимо, потрібно чергувати, потрібно долучати діток до інших якихось послушань для того, щоб був порядок в таборі. Як ви з цим справляєтесь і взагалі, що можете сказати на цю тему?
Справляємося всі разом, тому що зразу зазначується. Можливо, якийсь графік. Таборі, так. Це є чергові по загонах. Ось діляться, наприклад, на команди, на загони. І, звісно, з кожного загону є чергові хлопчик і дівчинка, які допомагають і розставляти на стіл. Звісно, якщо є потреба, також і допомогти, чи це начистити якісь, чи крумплі, чи там морковку, чи тому подібне. Ну і, звісно, розставити мисочки і потім, звісно, їх зібрати. Це також і порождує дитинку, заставляє, можна сказати, тому що немає таких слів. Ми зразу домовляємося в кожному таборі, що немає таких слів. Я не хочу, я не буду, нехай зробить там Іванко або Марійка. Всі ми разом стараємося чергувати, якщо не по допомагати один одному. Один одному допомогти, щоб створити такий сімейну зустріч, сімейний такий дух, тому що це потрібно, і дітки навчаються, один одному допомагають, одні в косичках заплести, другі там допомогти менше, наприклад, помити на річці чи тому басейні, подивитися, щоб вони там не нарушували якісь певних правил дисципліни, а інші, звісно, вже старші, там також і маленькі, чи те піднести хлібчик, чи це водичку, компотик. Тобто дітей це залучає і заставляє принести до відповідальності, до послугу, який потрібний кожному із нас. Нагадую, що в Мукачівській єпархії діє вже 4 табори, і, як нам відомо, отець Агапій, що табори розширюються. Чи, можливо, з'являються нові кадри, щоб допомагати в такому місіонерській справі з таборами, з дітками? Чи з'являються нові люди, священнослужителі і так з'являються далі? З'являються нові люди, тому що, хочу зазначити, табір «Стежина добра» і «Промінь надії» проходять на Іршавщині, Іршавському благочинні. Ось також «Промінь надії» перевершив себе, тому що він і Мукачівської єпархії, іменно Мукачівського району дітки відвідують, дітки, які хворіють хворобою ДЦП Дауна, діти сонця. Ось, і перевершує себе тим, участю волонтерів, участю тих людей, небайдужих сердець, тому що безкоштовні табори, де люди долучаються, і кожен своїм, чи це внеском, наприклад, чи фінансової допомоги, чи якихось подарункових наборів, тому подібне, щоб подарувати дітям каску. Ось долучаються, як і нові особистості, люди, вчителі, що дуже цікаво, вчителі долучаються, тому що ми знаємо колишні часи, що колись в церкві не можна було говорити про Бога, а зараз це можна робити відкрито, ходити до школи, розповідати і навчати. Дуже приємно, що, наприклад, іменно в нас, на Іршавщині, табір «Стежини добра» цього, не тільки цього року, вже всі свої 6 років підряд, він веде таку тісну співпрацю з Ільницькою гімназією, колишньою школою-інтернат, де вчителі, не дивлячись на літо, на відпочинок, допомагають, перш за все, як і фінансово, так і своїми силами, своїми зусиллями. Або ті сім'ї, дуже цікаво, що, наприклад, одне віктор дивилася там, чи дівчинка, чи братик із сім'ї, ось, а рік за роком починає, що ціла сім'я приходить, і там чи навіть за кордоном, чи те, чи інше. Ось навіть цього року дуже похвально, що одна наша сім'я, прийшовши в табір, і цілий день спочатку починання табору і до самого закінчення. Тобто цілий тиждень взяли для себе, от присвятили тим діточкам, тому що нагадаю, що табір «Стежиною добра» це був для діток сиріт малозабезпечених, дітей-учасників АТО і багатодітних сімей. Та сім'я вділила повністю свої сили, все своє, можна сказати, те, що вони приобрели, наприклад, за рік, емоції, старання, начинання, от вони ділилися, тому що вони також є і учасниками, ще і учнями там, чи як, але вони ділилися з дітками і разом з ними розпочинали і закінчували табір. Це дуже приємно, що долучається як і адміністрація різних районів, як і Мукачівського, так і Ужгородського, Іршавського, тому що вони не стають далеко від праці з молоддю, з дітками, а вони допомагають. Хто коштами, хто фінансами, хто своєю присутністю, а ні, як я вже казав, тими чи іншими якимись засобами, чи це гігієни, чи подарунковими наборами, щоб, перш за все, разом подарувати каску. І, як я завжди зазначую, на зборах перед братством, з братством, перед тим чи іншим табором великої діяльності, що з миру по ниточці буде клубочок ниток, дійсно, буде бідному сорочка. І так воно виходить, тому що всі потрішки свою чергу, як і священники долучаються, приїжджають на лекції, на співбесіди до діточок, розмовляють, бесідують, діляться з ними враженнями. Та
так і адміністрація, влада, церква, тобто кожен всі разом. Трохи допомагає. Кожен трішки допомагає, і ми бачимо, що з цього утворюється велика сила, сила православ'я, тому що дійсно ми навчаємо дітей любити, право вірити тій істинній вірі, яку нам дав Спаситель. Отець Агапіт також вдале питання. Дітки духовно воскормляються, але, скажімо так, головне, що чим можемо ми з вами не просто як священники поділитися, а дійсно відповісти на питання, чи долучається наша молодь, дітки, до тіла і крові Христової? Чи участвують вони в таїнствах сповіді, причастя в цьому таборі? Обов'язково дітки стають учасниками Тайної вечері, вечері любові, вечері Христа, тому що ціль табору, кожного табору, це найголовніше, як я вже зазначував, показати духовний рівень дитини, духовний рівень нашої церкви, тому що дітки – це наше майбутнє. І в кожному таборі ми, звісно, як не просто в практиці, а це вже є традиція кожного табору, дітки сповідаються, причащаються святих Христових тайн, і що радує кожного разу, якщо і дітки повторяються, наприклад, з одного року в рік, дітки стремляться до цього, тому що вони знають, що таке таїнство ісповіді. Це не просто прийти до священника, розказати певні свої помилки життя, а найголовніше прийти як до Христа. Тому що всі ми знаємо, що йдемо до ісповіді як до Христа, очищаючи свою душу в бані, в паки биття, так само діточки йдуть щиросердечно, тому що ми знаємо, що така сповідь, як дитинки, це ще багато і багато можна повчитися дорослому. Вони приходять, спішать до цього, тому що не заставляючи їх, звісно, не ведучи. Самі хочуть, є бажання. Самі є бажання, проявляють свої бажання іти. І, звісно, що можна стати в інших якихось там, чи в квестах, чи змаганнях. Вони пхаються, стають там один поперед одного і тому подібне. А вже в храмі можна сказати, брати наші діточок, нашої єпархії, ось нашого району Мавкачівської древньої єпархії, що дітки не просто приходять в храм, а дійсно ота запорука батьків або опікунів виконана, тому що дитина приходить і як та свічечка стоїть, чекаючи свою чергу, ось приходячи до таїнства ісповіді, умиваючи свою душу через таїнство покаяння і, звісно, со страхом, як виходить священник з чашею, каже, со страхом Божим вірою приступіть, а, звісно, діточки з любов'ю. Очки їхні світяться, тому що вони знають кожного разу, як і священник, бо це є кожного з нас обов'язок священнослужителя їм підкреслити, але вже дітки знають, що вони зустрічаються з Христом, приймають Христа. І як ті ангелята стоять, покривши руки на хрест, чи називаючи вголос свої імена, приймають Христа Спасителя. І потім, звісно, якщо спостерігати за ними, за тими діточками, в тому чи іншому таборі можна побачити, що дітки дійсно як ангелятка виходять від великого таїнства причастя. Ось, і дійсно окрилені вони любов'ю Христовою, умиті тією любов'ю Христовою, заради чого є ціль, і, я думаю, заради того і відбуваються табори в нашій єпархії. Також хотів дізнатися від вас, дорогий отець Агапіт, чи приходять до таборів люди, які зв'язані з якоюсь іншою професією, лікарі або там поліція, ще якісь. Дуже доречно, тому що і так і є в кожному таборі. Стараємося мати зустрічі із представниками, чи це поліції, названої новою, чи це пожарна служба МЧС, учасники МЧС, чи зустрічі от з учасниками бойових дій АТО, які мають також зустріч із дітками, побесідувати різними аніматорами, художніми гуртами, молодіжними, дитячими гуртами, вони діляться своїми талантами, медики, лікарі, міліція, тобто все це показує діткам, і ще раз можна сказати, що це їх зацікавлює. Звичайно. І я знаючи з нашого табору, і не тільки цього року, але й інші роки, що дітки піднімають руки, ще спочатку вони не розуміють, чому там до них прийшла тьотя в білому з дядею, або, наприклад, там приїхала пожарна, вони знають, що вони там поляться чи шланга, чи там міліція попікають
в рацію, але, звісно, запитань дуже багато, тому що дітям цікаво. Дитина як губка, вона вбирає в себе все, впитує, тому що сьогодні вона впитує, а прийде той час, і вона прийдеться їй віддавати. І, звісно, те, що, як пише церква, що посієм, те пожнем. Тому що діти от підростають, чи хлопчата, чи дівчатка підростають, запитання чи до поліції, чи до лікарів, певного роду хвороби або покарання. Можливо, якщо є якийсь бар'єр, які є бар'єри того чи інше спілкування, чи якщо це поліція, понесення наказання того чи іншого, наприклад, чи пограбування, чи бійки, чи крадіжки. Це все дітям цікаво, тому що ми знаємо, що не завжди вони можуть це дізнатися. Звісно, тато з мамою або опікун, він розповідає, він навчає. Ну, але коли така довільна обстановка, довільна сімейна, можна сказати, обстановка, ось, і ти бачиш, що діти горять, вони запитують тьмочисленні запитання, і їм це цікаво, і ми знаємо, що не просто вони отримали відповідь, а вони, наприклад, що й прийде в них вибір життя, наприклад, попасти там чи в МЧС, чи стати поліцейстом, чи там священником, бо задумовуються дітки, чи монахом, монахинею. Тобто вибрати професію. Так, вибрати професію, це вже їм допомагає. Табори допомагає діткам вибрати для себе і найголовніше посіяти те, що ми можемо зараз посіяти. Оце є наше майбутнє. Звичайно. І тим більше, допустимо, якщо є маленькі діти, бар'єр, про який ми говорили з вами, боязні чи поліції, чи лікарів, тому що існує цей бар'єр в маленьких дітей, і вони його преодолівають. Звісно, вони преодолівають, тому що, як було вами зазначено, що дуже бувають дітки нові, дітки перший раз бачать священника в православному таборі, і їм це дивно, коли вони були маленькими і так, знаємо, що... Батюшка ще з ними футбол там грає, ще щось. Батюшка футбол грає, або якісь різні турніри, змагання, тому подібне. Я тут не знаю, що от, якщо я був нечесний, мені казали вдома, що ти нечесний там чи обманював. Чи прийде батюшка. Прийде батюшка, скажу, бачишся, він тобі язичка притне, в такому розумінні. А тут вони приходять, бачу, що священник, це не є скучно, це не є щось таке, що не можна сказати і пояснити їхньому сердечку, їхньому малесенькому розуму, а найголовніше вони бачать це довір'я, вони бачать ту людину, на яку вони можуть покластися, тому що не тільки в таборі Стежини Добра, в інших таборах і Крапельці Любові, і Камо Грядеші, священники, які спрацюють з молоддю, які завжди йдуть із ними, вони знають, що не просто під час лекції, але і під час табору дітки будуть підходити з різноманітними, вільний час, різноманітними запитаннями, тому що дитина вже довірилася, дитинка відкрилася, і вони бачать оце істинне православне лице церкви, завдячуючи нашим священникам нашої квітучої єпархії. Ви, як голова єпархіального відділу з молоддю, знаєте найбільше, що місіонерство дуже потрібно зараз в сучасному сьогоденні. І для священника просто бути треба і сповнителем, як зараз, можливо, і відбувається десь. Зараз не досить доречно. Місіонерство і благодійництво – оце зараз головне, можливо, не головне, але одне з головних, чим повинен займатися священник. Вам питання як голові єпархіального відділу з молоддю, як правильно займатися з молоддю, можливо, у вас якісь психологи або ще якісь люди, які дійсно є кваліфікованими спеціалістами в справах психології, які займаються у таборі? Звісно, і психологи в кожному таборі має бути вчитель-психолог, тому що лікар обов'язково, тому що це є відповідальність. Батьки, якщо чи опікуни дають дитину на той певний період, чи там 6 днів, чи 14 днів, ось відповідальність, звісно, з батьків не знімається. Але на даний момент просто ми всі розуміємо, що ця відповідальність йде на організаторів, тих, які відповідають за дітей, за техніку безпеки і тому подібне. Праця психолога завжди має бути, тому що і вона є в кожному, як можна сказати, в таборі, тому що це найголовніше, бо дітки є різні, з різними навичками, з різними проблемами, з різними своїми талантами. І, звісно, священник сам розбирається, але, звісно, коли є ті люди, яких ти можеш, кажуть, опертися, опора, ось це наша медицина, це наші друзі, і міліція, і пожарна, і МЧС,
тому подібне. Це легко працювати, тому що діти дізнаються і діти бачать. І для себе, звісно, кожного разу, я працюючи вже не один рік з молоддю, можу сказати, кожного разу в таборі, в тому чи іншому зустрічі з молоддю, чи це місіонерської зустрічі, чи просвітницької, завжди щось відкриваєш нове. Відкриваєш те, що це потрібно, це місіонерська діяльність, тому що дійсно подивитись на, не осуджуючи зараз нікого, не кажучи, що моя дитина краща та гірша, а звісно знаємо, що скільки діток пропадає, скільки гине просто в світі гріха. А от ті, які дійсно біля церкви, ті, які чують Слово Боже, і ми стараємося священниками єпархії на чолі з нашим владикою, митрополитом Феодором, подарувати діткам ту радість і найголовніше показати ту церкву, яка вона має бути жива. Та церква, яка є, це є любов, це є віра, це є надія, яку проявляються і закликаються дітки, і найголовніше навчаються. Якщо, наприклад, ми сьогодні один рік, наприклад, дитинка прийшла з одним, вона зовсім вийде інакша із табору. Чи це з проблемою, наприклад, якоїсь нелюбові один до одного, чи тому подібне. Звісно, табір допомагає дитинці подолати той бар'єр, можна сказати, самолюбія. Тому що табір, це, як я вже знову і знову повторюся, це одна велика спільна сім'я. Ось так само і діяльність молоді, тому що знаємо, що в нас в єпархії діють молодіжні братства, зустріч з молодями, воскресні школи, де, так як і ви, отче, і інші священнослужителі нашої єпархії, вкладають зусилля і вкладаємо той труд, щоб дитина побачила життя церкви так, як воно має бути, у вірі, в надії і любові. І, звісно, усі ці три найголовніші чесноти ми стараємося посіяти в ті молоді, юні серця, і знаємо, що з часом вони дадуть плід, і достойний плід, житниці проростуть, звісно. Тому що, звісно, ми сіємо, дітки закінчують школу, дітки закінчують інтернати, дітки, наприклад, під час школи от зустрілися з владикою, побесідували, проходять роки, я вже знаю таких діточок навіть наших інтернатів, чи це чи Надіївського інтернату, чи інше, то вони згадують захватом, з радістю. От ми спілкувалися з владикою, ще колись з єпископом, ось архієпископом, а вже зараз митрополит. Ось, і ми пам'ятаємо, ось, наприклад, як правильно хреститися. Нам казала мама, нам казав опікун, а тут владика, сам владика показав, склавши пальчики, навчив, ось, показав на собі, от як правильно, як рівно покласти хресне знамення. І це допомагає діткам, тому що от, живе спілкування, оце відкритість, ота любов, яка йдуть наші священнослужителі, наш владика, наші монашествуючі, йдуть до діток, воно показує ту небайдужість і радість, радість церкви, і найголовніше дає достойний плід проростання на ниві Христовій. От ви, отець Агапіт, вже багато років займаєтесь в православних таборах нашої єпархії. Питання звучить дуже цікаво. Стосовно старших дітей, от ви пам'ятаєте перші лагеря, які проводилися, от старші дітки, які зараз вже, можливо, є батьками, які, можливо, дають уже своїх дітей, чи є вже якась, ну, якісь представники таких з тих дітей? Так, представники є. Є вже і вихователі з тих дітей, є служаті, можна сказати, тих чи інших таборів. Тобто бачимо плоди вже. Бачимо плоди, тому що вони приходять і, наприклад, що ти зустрічаєшся з новим молоддю, і ти кажеш, що ціль, наприклад, нашого табору це зробити те. Програма така, припустимо, тому подібне. А вже коли дітки вони були колись учасниками, і вже зараз вони стоять, вони вже знають ту ціль. Звісно, ціль одна – це показати життя церкви, життя Христа. Із Христом, але вони вже знають, і вони стають помічниками, і не тільки помічниками, звісно, знаючи вже, яка море деше, що дітки стають, вже їхні діточки підростають, тих учасників, і, дасть Бог, рік за роком будуть поповнятися наші ряди православ'я, таборів, отими, можна сказати, особистостями, які вже мають частичку любові до Христа. І я думаю, що це діткам цікаво, що сьогодні, от в цей рік, ви були тільки от дітками, а зараз ви вже вожаті і ви вже допомагаєте напряму священнику. Так, не просто їм це цікаво, а, наприклад, вони, от дітки чи з інтернатів, вони стають на свій життєвий шлях.
І, звісно, ми знаємо, що дитині-сиротині або дитина з інтернату, вона не завжди має можливість допомогти. Але от є такі моменти, і не можу не підкреслити наших діточок із Чинодієва або Ільницької гімназії, які от дійсно були діточками і не мали нічого. Зараз поїхали там за кордон, підзаробили певних коштів, тому подібне. Не кажу, що вони дають фінансово велику допомогу, але певні там чи цукерки, от що їм не вистачало діткам, от вони з тим діляться. І це, я думаю, похвально для кожного священника, і тим більше для нашої єпархії, тому що дітки не є байдужі до людського горя і, найголовніше, показують ту істину Христа, тому що Христос, як заповідував ту любов до один до одного, любов до ближнього, тому подібне. Так само ті діточки, от вони тоді не мали, вони були там обмежені в тому цукеркові чи в тій жвачці, а от вони приїхали, там купили блок там цукерок, праніків, пару ящиків, вони принесли, ми хочемо. Ось ми від себе, я розумію, як їм важко, тому що зараз сімейні обставини різні бувають, дітей, сімей, але от вони відривають від себе частичку, хто відриває себе, тобто допомогти, побігати, організувати та інше, а хто просто ось таку частичку свого фінансового сторони, щоб подарувати радість і казку тим діточкам. Це дуже похвально і це потрібно, тому що всі ми разом виконуємо заповідь Христа, тому що Спаситель сказав, що зробили для ближнього, те зробили для мене. І та, це навчання, це запорука, воно йде. Ми бачимо не просто так, де терни виросли, де птиці поклювали, а в ту родючу землю, яка дає плід. Дякую вам, отець Агапіт. Час нашого ефіру підходить до логічного свого завершення. Нагадую вам, дорогі телеглядачі, що це була програма «Духовне джерело». Я її ведучий, священик Тарасій Шелельо, і в нашому ефірі був гость, голова Іршавського молодіжного братства, також єпархіального відділу з молоддю, архімандрит Агапіт Шпиняк. Дякую вам, отче. До нових зустрічей!